Все, пошла трясниця. А з якого? З якого місця? Важко сказати, з якого місця. Давайте, давайте ми проговоримо, можливо, аспекти фінансові, так, і коронавірус все ж таки. Отже, Іване, трошки раніше, там, де наша діаграма з закладами. Прошу. Ні-ні, ще назад. Ще, ага, і це, дякую. Отже, вибачте, колеги, можливо, ви це вже чули, але я повторю, тому що ми не зрозуміли, з якого етапу перервалася трансляція. Отже, Національна служба здоров'я України зробила прогнозування стосовно бюджетів закладів охорони здоров'я України з 1 квітня, ті, які будуть мати договір з Національною службою здоров'я України. У 2019 році ці заклади переважно фінансувалися за рахунок медичної субвенції, це було 55 мільярдів гривень, 11 мільярдів гривень додавали місцеві бюджети, власники, і 18 мільярдів гривень – це заклади первинної медичної допомоги, які фінансувалися за договорами з Національною службою здоров'я України. У 2020 році програма медичних гарантій з 1 квітня передбачає обсяги фінансування 72 мільярди гривень. 17 мільярдів гривень – це субвенція, це гроші, які надходили до цих закладів і надходять ще протягом першого кварталу. І ті ж самі 11 мільярдів гривень – це гроші місцевих бюджетів. В цьому році фінансування загалом сфери охорони здоров'я на 17 мільярдів гривень більше, ніж у минулому році для цих закладів, але ці гроші розподіляються іншим чином. В першу чергу виграють ті заклади, які надають, історично надавали більше медичних послуг, і заклади, які будуть надавати пріоритетні послуги, тобто допомогу пацієнтам з інфарктом, інсультом, пологи і неонатологічна допомога. Національна служба здоров'я України зробила прогнозування всіх закладів охорони здоров'я України, які будуть мати договір з НСЗУ, і розподілили їх на 4 групи. Зелена група – це заклади фінансово незалежні, які будуть отримувати більше грошей. Блакитна група – ці заклади будуть отримувати стільки ж грошей, скільки вони історично отримували у 2019 році, або трошки менше, до 10%. Жовта група – це заклади, які прогнозно можуть отримати менше грошей до 50% дефіциту, і більше 50% дефіцит в порівнянні з історичним періодом 2019 року – це заклади у червоній групі. Слід зазначити, що в перші дві групи входять переважно багатопрофільні лікарні, це потужні заклади, це сильні районні лікарні, заклади є пріоритетні, де є пріоритетні послуги, і ці заклади забезпечують 84% госпіталізації по всій країні, тобто це спроможна мережа закладів охорони здоров'я. В жовту і червону групу переважно потрапили монопрофілі малопотужні заклади, невеликі лікарні, шкір-вен диспансери, стомат-поліклініки і інші заклади охорони здоров'я. Для того, щоб... Далі, Іване. Зрозуміти, яким чином ми можемо скомпенсувати в першу чергу і забезпечити функціонування закладів охорони здоров'я жовтої і червоної групи, ми повинні розуміти чітко ролі, які є у всіх стейкхолдерів в цьому процесі. Отже, Верховна Рада визначає засади політики, в тому числі в сфері охорони здоров'я, ухвалює закони про державний бюджет, інші, і таким чином розподіляє витрати на заклади. Міністерство охорони здоров'я України реалізує політику, формує стратегічні напрями, закуповує дороговартісні ліки і здійснює окремі бюджетні програми. Національна служба здоров'я України закуповує медичні послуги і ліки в межах програми медичних гарантій і реімбурсації. Місцева влада володіє медичними закладами і може за рахунок впровадження регіональних програм підтримки підтримувати заклади охорони здоров'я України. Для того, щоб укласти договір з НСЗУ, Національна служба здоров'я України 10 лютого цього року розмістила оголошення про прийом пропозицій на укладення договору.
Протягом цього часу нами було отримано більше ніж 9,5 тисяч пропозицій від 1770 закладів охорони здоров'я. Це на 150 закладів більше, ніж ми очікували. Переважна більшість цих пропозицій оброблена і вже очікує на проєкт договору, це більше ніж 7 тисяч. 25 закладів охорони здоров'я, це екстрена медична допомога, уклали договір вже з Національною службою здоров'я України з обох сторін. Деякі заклади охорони здоров'я не відповідали вимогам, або вони припустилися критичних помилок при поданні пропозицій. З метою забезпечення укладення договору між такими закладами і Національною службою здоров'я України, нами сьогодні було опубліковано вже друге оголошення, яке буде діяти до кінця цієї доби, до 23:59. Протягом цього часу ті заклади, які не встигли подати оголошення або мали критичні помилки, мають право це зробити, і я сподіваюся, що всі заклади, які відповідають вимогам Національної служби здоров'я України і подали пропозиції, будуть мати договір з НСЗУ. Декілька слів хочу сказати про електронні дані. З 1 квітня 2020 року документообіг між Національною службою здоров'я України і закладами охорони здоров'я буде здійснюватись в електронній формі. Для того, щоб ми оплатили відповідним чином надані послуги закладом, ми повинні бачити, скільки послуг цей заклад надав. Для того ми і навчаємо лікарів. Це онлайн-навчання, кодування і інші форми навчання. Прошу дуже звернути вашу увагу на це, тому що якщо, як правильно буде здійснювати кодування лікар, так заклад і буде претендувати на оплату медичних послуг. Далі ми хочемо вам розповісти про наше бачення, як програма медичних гарантій буде працювати в умовах епідемічного спалаху коронавірусу. Той досвід, який вже мають країни в світі, які мають декілька тисяч підтверджених випадків, він промовляє про те, що ті системи охорони здоров'я України, де є єдиний платник, який закуповує медичні послуги, вони є більш ефективними і мобільними. Чому? Тому що за договорами з аналогами НСЗУ дуже швидко можна перекидати ресурси, там вони дійсно потрібні, тим лікарням, де іде концентрація пацієнтів, і спрямовувати саме туди грошові потоки для забезпечення надання їм медичної допомоги. Тому ми сподіваємося, що з 1 квітня 2020 року наші заклади охорони здоров'я, наша держава отримає додатковий ефективний інструмент для управління ресурсами в умовах епідемії. Крім того, Національною службою здоров'я України підготовлено декілька пропозицій, які зараз знаходяться на стадії опрацювання у Міністерстві охорони здоров'я України та Кабінеті міністрів України. І ми сподіваємося, що вони будуть реалізовані найближчим часом, протягом днів. Так, Національна служба здоров'я України додатково може виділити 900 мільйонів гривень для підтримки тих закладів, які знаходяться в жовтій і червоній зоні. Тобто ті, які прогнозно будуть отримувати менше грошей для того, щоб забезпечити їх сталу роботу протягом цього періоду. Крім того, на другий квартал 2020 року за рахунок резервного фонду програми медичних гарантій ми пропонуємо збільшити на 30% бюджет екстреної медичної допомоги, підвищити тариф на 30% для того, щоб наша екстрена медична допомога була спроможна ефективно виконувати свою функцію, здійснювати виклики і перевозити пацієнтів. У нас є розрахунки по всіх закладах охорони здоров'я на підставі тих пропозицій, які вони подали, і на підставі підтверджених пропозицій. Можемо сказати, що, як правило, виграють заклади потужні, які мають багато послуг. На цих таблицях вони представлені, це тільки часткова
такий перелік закладів. Я думаю, що ці дані, ви будете їх всі знати, коли заклади отримають проєкти договорів від Національної служби здоров'я України. По деяких закладах охорони здоров'я прогнозні розрахунки такі, що фінансування збільшується в два і більше раз. Тому можу сказати, що переважно потужні заклади, вони будуть себе почувати краще і туди будуть спрямовуватися достатні ресурси для того, щоб забезпечити медичну допомогу пацієнтам в цих умовах. Що робити з закладами, які будуть себе почувати гірше? Ще раз наголошую, що ми підготували цей план, у нас є пропозиції. Я думаю, що це все буде реалізовано через механізм медичної субвенції, яка піде для цих закладів в ваші регіони, а ми вам можемо надати інформацію, які заклади за нашими розрахунками будуть отримувати менше грошей. Отже, на цьому я хочу завершити виступ. Дякую вам за увагу і готовий дати відповіді на ті питання, які будуть. Андрій, я хотіла запитатися, ну, декілька запитань вже є. Зараз будете відповідати, чи можливо після того, як ми від'єднаємо Матвія? Я б зручно. Щоб воно якось цілісно. Добре. Ну, тоді, шановні колеги, пане Зрій, я думаю, що ви включаєте скайп. Дякую, Андрію. Є позитивні новини, я думаю, що колеги це почули, да, що передбачається внести пропозицію щодо додаткових грошей на перехідний період. Це дуже важливо, тому що ну, на вашому сайті є інформація з огляду на те, скільки на сьогодні закладів охорони здоров'я вже готові до підписання угоди, а є такі заклади охорони здоров'я, які не готові, то або в них немає ліцензії, да, на медичну практику, або відсутня ліцензія на наркотичні засоби. Тобто є певна кількість таких закладів охорони здоров'я, тому вони, звісно, вони переживають, яким чином буде здійснюватися їхнє фінансування на період, поки вони не зможуть податися на заключення договору. Тому те, що ви сказали, це дуже добре. І, шановні колеги, ну, в нових умовах дуже важливим є момент, яким чином заклад охорони здоров'я може бути успішним в наданні медичної допомоги і працювати як саме комунальне некомерційне підприємство. Зараз ми підключимо у скайпі нашого колегу, експерта Офісу реформ ОЗ України Матвія Хренова. От, він буде на зв'язку. І в будь-якому випадку ви можете задавати запитання і до Андрія, і до Матвія. Матвію, ви нас чуєте? Так, я вас чую. Так. Перепрошую. Картинку, я думаю, що ви презентацію зараз поверне колега, щоб ви могли бачити. Шановні колеги, ви можете задавати запитання до Андрія в чаті. Я їх всі запишу і він на них відповість. І так само Матвій зараз презентує. І відповідно ви задавайте онлайн запитання, які я йому задам, і він на них теж відповість. Матвію, будь ласка, вам слово. Так, доброго дня, мене чути? Чути. Так. Дуже дякую, що дали можливість поспілкуватися. До того, як почати свою презентацію щодо готовних заходів до реформи і як зробити заходи успішними, звісно, що ми не можемо обминути епідемічну ситуацію, яка відбувається в країні, і з вашого дозволу декілька порад. Я особисто провів декілька нарад з різними представниками органів місцевого самоврядування, і стало очевидно, що є ряд моментів, на які варто звернути увагу. Отже, коли ви починаєте готувати свої регіони, а я впевнений, що ця робота в кожному регіоні, в кожному місті і в кожному районі ведеться дуже активно, варто почати з первинки та амбулаторно-поліклінічної допомоги.
Що мається на увазі? В першу чергу треба зробити так, щоб на час епідемії планових пацієнтів в поліклініках не було. І в поліклініках необхідно зробити так, щоб потоки пацієнтів не перетікали. Особливо це дуже важливо, коли ми говоримо про жіночу консультацію. Коли ми говоримо про провинку, важливо, щоб сімейні лікарі обзвонили всіх своїх пацієнтів, з якими в них є контракти. Особливо, коли ми говоримо про літніх людей. Коли ми говоримо про літніх людей, варто враховувати групу 60+. Чому це важливо зробити і не відкладати? По-перше, ви маєте дізнатися, як стан їх здоров'я. По-друге, кожного з них необхідно безпосередньо повідомити про ризики, які є для них, враховуючи ті особливості, які є в даної епідемії, що вони не мають відвідувати місця скупчення людей. І насправді поліклініки і заклади охорони здоров'я на сьогоднішній момент є самими небезпечними місцями, там, де вони можуть заразитися цим захворюванням. Тому ці їх питання за можливості мають вирішуватися в телефонному режимі. А звісно, що є ситуації, коли необхідний огляд лікаря тільки в таких випадках і бажано на дому мають обслуговувати такі пацієнти. А наступна ситуація – це співпраця між первинкою і стаціонарною допомогою. А про що йде мова? Треба чітко відпрацювати. І коли я говорю відпрацювати, я не маю на увазі, що має бути виданий просто якийсь наказ. Необхідно посадити організаторів охорони здоров'я, щоб вони на слова проговорили між собою, а яким чином забезпечити маршрут пацієнта. Що робити первинці, якщо був виявлений пацієнт підвищеною температурою та ознаками ГРВІ? Куди воно проявляти? Чи викликати швидку допомогу, чи ввести власним транспортом? Тому що ми розуміємо, за останні декілька днів постійно виникають випадки, коли пацієнти з ознаками ГРВІ. Я не говорю, що там є обов'язкова підозра на коронавірус. На сьогоднішній момент варто розуміти, що будь-які ознаки ГРВІ треба виключати коронавірус. І таких пацієнтів беруть і громадські транспорти відправляють в лікарню, потім ці лікарні відправляють постійно в лікарню. Чому так відбувається? Тому що лікарні, медичні установи між собою не відпрацювали маршрути пацієнтів в різних обставинах. Наступне, що треба зробити в стаціонарах? В першу чергу проаналізувати матеріально-технічну базу, скільки є засобів захисту медичних працівників, скільки є реанімаційного обладнання, скільки є дихального обладнання. Треба розуміти, що дихальне обладнання може бути різним. На сьогоднішній момент досвід Італії і Китаю нам демонструє, що 80-85% пацієнтів перебувають середньо за легкій ступінь важкості перебігу захворювання, і вони не потребують госпіталізації. 10-15% пацієнтів потребують госпіталізації, але не потребують спеціального обладнання. 10-5% потребує кисневої терапії. Тобто це є перше питання, яке кисневе обладнання є ваш лікарник, треба проаналізувати. Якщо його недостатньо, треба терміново намагатися його закупити. На сьогоднішній момент вже є дефіцит цього обладнання в Україні, і я раджу не зволікати. Наступне – це дихальне обладнання для важких пацієнтів, це ОЛ, їх потребує від 5 до 1 відсотка пацієнтів. І один відсоток пацієнтів – це найскладніше, вони потребують експертного дихального обладнання. На жаль, в Україні його не так це і багато. Але проаналізувати, що є саме в вашому регіоні, в яких лікарнях воно є, варто. По-друге, треба визначати, які лікарні будуть приймати пацієнтів з підозрюваним коронавірусом, тому що наскрізь є інфекційні лікарні. Але варто розуміти, що в будь-якій лікарні може потрапити пацієнт з коронавірусом, і в кожній лікарні має бути план, що вона буде робити з цим пацієнтом. І, звісно, цей план не може бути просто визнати цю людину на вулицю, треба вживати певні заходи. І останнє, що я хотів сказати про готовні заклади до епідемії, варто в кожній лікарні проаналізувати різні сценарії. Так, звичайно, би нам хотілося, щоб ми пройшли легким сценарієм, кількість заражених вірусом була на трьох, але готуватись постійно і варто зробити кожній лікарні план, а що буде робити лікарня, якщо буде госпіталізований пацієнтів. Що буде робити лікарня, які пацієнти будуть їх, а
питання перепрофілізації відділень. Ну, до умови, якщо кількість таких пацієнтів буде збільшуватись. Якщо таких пацієнтів, не дай Боже, стане дуже великою, треба розуміти, а де брати на це медичний персонал. Ми розуміємо, що, по-перше, в таку ситуацію варто в першу чергу вистачати медичний персонал, але у стані і надзвичайної ситуації, це його брати, і тут органи місцевого самоврядування мають формувати свої резерви або забрати таких фахівців інших лікарень, або ви знаєте, що на сьогоднішній момент садочки школи карантинні, у всіх цих закладах є свої медичні сестри, і варто розуміти, де вони і яким чином їх долучати до роботи в лікарнях, якщо така кішпала станеться, не дай Боже, у вашому регіоні. І що б я наостанок хотів визначити, є певна загроза для людей літнього віку, ви всі це чули, і варто проаналізувати, чи не працюють у ваших інфекційних відділеннях люди літнього віку. На мою думку, якщо вони є, їх треба переводити в інші відділення, тому що принципи невідкладної допомоги говорять про те, що в першу чергу треба думати про здоров'я рятівника, щоб цей рятівник потім не перетворився на людину, яка сама буде потребувати допомоги. Так, дійсно, молоді також хворіють, але відсоток ускладнений і дуже кожних ускладнений, вибачте, патологію в літніх людей є принципово іншим. В особливій групі ризику перебувають люди старше 65%. Це те, що я хотів зазначити щодо ситуації, яка є на сьогоднішній момент. Давайте перейдемо безпосередньо до теми моєї презентації. Прошу не підписати вас. Наступне слайд, будь ласка. Поки колеги переключають наступний слайд, хочу відразу перейти до теми. Дуже коротко, всі чудово про це знають, що так, дякую, Сергій. Всі чудово знають, що фінансування до сьогодні і до 1 квітня у вас відбувається за медичною субвенцією. Хотілося б зазначити, що, на мою думку, найбільшою силою медичної субвенції є те, що вона жодним чином не пов'язане з тим, а яку кількість медичних послуг ви надаєте. І знову ж таки, що ми говоримо про ситуацію така на сьогоднішній день, якщо ваші лікарні виявляться за цих хворих, то субвенція жодним чином ви цього не враховувала. Ми тут запевнили. З 1 квітня, наступний слайд, будь ласка. 1 квітня система буде працювати за абсолютно іншим принципом. Ви через прямий договір з Національною службою здоров'я будуть отримувати кошти від Національної служби здоров'я без жодних потребників. І це на практиці буде означати, що ті заходи, які надають більше кількість медичних послуг, отримують більшу кількість коштів. Ті заходи, які надають меншу кількість коштів, отримують меншу кількість послуг, отримують відповідно меншу кількість коштів. Наступне слайд, будь ласка. Ще раз хочу зосередити вашу увагу на тому, що фінансуватись буде медичний заклад на кількість наданих послуг. Тобто заклади на отримання коштів отримувати не будуть. Наступний перший заклад. Що хочу зазначити, що пацієнт буде мати право вибору закладу, в якому він буде отримувати медичні послуги, якщо мова йде про планову медичну допомогу. Наступний слайд. Відразу хочу зазначити, що дуже часто виникають питання, давайте їх розберемо. Перше, коли пацієнт буде отримувати направлення на лікування, в ньому не буде зазначено, якого саме заходу це направлення має бути реалізовано. Тобто, вже не буде цієї прив'язки, що вони не пацієнт з нашого міста, з нашого району. Кожен пацієнт для заходу є важливим, тому що цим пацієнтам будуть кошти. Другий важливий пункт, що право направляти на лікування пацієнта буде мати не лише сімейний лікар, а і будь-які вихід спеціалісти, це є дуже важливо. Тобто були застроєні, що тільки сімейний лікар буде мати право направляти пацієнта на стаціонарне лікування, ні, так не буде. Також це право буде мати вихід спеціалісти. Так само, окрім вихід спеціалістів, право направляти на стаціонар
сімейного лікаря. Наступний слайд, будь ласка. Про це вже говорив вам Андрій, ми будемо зупиняти. Наступний слайд. Дуже коротко, але з акцентом на вас, ви чудово знаєте, що які є пакети, але хотілося зустріти вашу увагу. Тут ми будемо в першу чергу говорити лише про багатопрофільні лікарні і основні пакети, які стосуються терапії і хірургії. Отже, амбулаторна поліклінічна допомога буде фінансуватися через глобальний бюджет. Розраховували це на основі ваших історичних даних 2018 року, як ви знаєте, враховували кількість візитів, кількість обстежень і кількість лікарських маніпуляцій. Наступний слайд. Окрім цього, є додаткові пакети, які не входять в загальний обладнаний пакет, вони приєднуються до додатково. Їх можна брати всі разом або кожен окремо, є відповідні вимоги, є відповідні тарифи, ви все це чудово знаєте. Єдине, на що хотілося би зосередити вашу увагу, це те, що якщо це ваше обладнання не відповідає вимогам, наприклад, ТОП не має відеофіксації, це не означає, що обладнання ваша лікарня не може використовувати, просто профінансоване воно буде не через пріоритетний пакет, а через загальний амбулаторний пакет. Наступний слайд, будь ласка. Стаціонарна допомога. Трошки складніше. 60% розраховувалися як глобальний бюджет, розрахунки були за 18 рік. Але не через історичну субвенцію, а через кількість наданих послуг. І 40% є змінна, вона буде залежати від цієї кількості послуг, які надав Варштатом. Проте тут варто значити, що був зритий перехідний період. Тобто 1 квітня і 1 місяць будуть 100% глобальний бюджет, потім щомісяця буде змінено для того, щоб це змінитися до цілісної моделі, коли буде 60% глобальний бюджет, а 40% оплата саме до того. Наступний слайд. Ви чудово знаєте, що найкращі тарифи йдуть по пріоритетам по системним послугам, по логіям, онкологія, інфаркту метанди, гості порушення міського кровообігу. Варто зазначити, що якщо ваше відділення отримало пакет, наприклад, пологі або інфаркт міокарду, це зовсім не означає, що воно не зможе отримувати фінансування і по пакетам загальної терапії, або хірургії, можливо, що ці всі пакети між собою поєднуються. Зараз тут так було. Варто зазначити, що 1 квітня реформа не буде завершена, а вона буде лише почата. І це означає, що певні інструменти будуть постійно змінюватися, і так як вони виглядають на сьогоднішній момент, вони не виглядають цільові моделі. Наприклад, наступне питання. Тут не зазначено, але хочу навести приклад, коли фінансувати стаціонарна допомога буде звертатися тим двом групам, але звітування буде здається. Це зроблено для того, щоб у 2021 році і тих звітування, і тих поінакше. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до ваших закладів. Перше, варто зазначити, що раніше вони були є установи і основним фінансовим документом з них був простор. Після того, як вони стали неприбутковим комунальним підприємством, основним документом буде фінансовий план. Фінансові плани з основним поняттям там є бюджет. Чому принципова різниця між пріоритетом і бюджетом? Це те, що кошторис це є документ про минуле, там заздалегідь відомо тільки чого і на що є, а бюджет це документ про майбутнє. Від того, як успішно свою відходить діяльність проводити заклад, від того буде залежати обіг бюджету. Які є джерелом входження коштів до вашого закладу? Перше і найголовніше, звичайно, це є програма медичних гарантій. Другим важливим джерелом є регіональні програми. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Наступне це є платні послуги. Тут варто зазначити, що умови на платні послуги можна поділити на медичні і немедичні. На медичними платними послугами є будь-яка послуга, яка не стосується самої медичної допомоги. Це можуть бути плати покращеного перебування, харчування, наприклад, транспортні послуги. І медичні послуги. Тут варто зрозуміти, що все, що не є частиною програми медичних гарантій для пацієнта, можуть бути платними послугами. Наприклад, якщо пацієнт звертається по рецидиву без направлення лікуючого до сімейного лікаря, це вже є платний пацієнт, і ви офіційно можете брати за нього кошти, забезпечуючи.
до його правлення, якщо він хоче звернутися до лідера, без направлення, що є порушенням процедури, яка запарена з уряду. І інші позабюджетні надходження – це є різні види донації, благодійності, грантове фондам. Це достатньо непогані джерела, особливо якщо взяти співпрацю між акцією з власником, наприклад, в Україні на сьогоднішній момент працює велика кількість проєктів, які займаються, наприклад, темою регуляції. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Місцевий бюджет, ми про це говорили, отже, у місцевого бюджету щодо вас є зобов'язання. Зобов'язання місцевого бюджету є комунальні послуги. Вони зазначені в бюджетному кодексі України. І я хочу відразу зазначити, дуже добре, що присутні власники, що навіть якщо вашого підприємства залишили свідні кошти, воно не має права їх вирішати на комунальні послуги. На комунальні послуги можна вирішати лише ті кошти, які були надані власником. Якщо лікарня зробить якого плану власних надходжень, це буде порушення. Наступне це є право власності, капітальні інвестиції, які можуть бути капітальні інвестиції, це будівництво, реконструкція і ремонт обладнання. На що я хочу звернути вашу увагу, що коли до вас звертається ваша лікарня щодо капітальних інвестицій, раніше ви могли проаналізувати, а яка буде ефективність цієї інвестиції. На сьогоднішній момент, коли ви бачите вже тарифи і скільки додатково коштів перетягнути лікарня, можна прорахувати, чи ця інвестиція буде ефективна чи ні. І коли ви приймаєте рішення щодо інвестиції, будь ласка, прораховуйте це, чи дозволить ця інвестиція в майбутньому лікарні отримати більшу кількість коштів. І ви знаєте, що фінансування ваших підприємств, будь-яких витрат відбувається через регіональні програми. Я відразу хочу зазначити, що на сьогоднішній момент не все, що робить ваша лікарня, є частиною окремо медичних гарантій. Наприклад, про погляди акредитованих таких як вчителів, або коли вилучають дитину з сім'ї, і вона певний час служить в лікарні, немає таких пакетів, і національне контроль такі речі не називати не буде. Ми це все варто, звичайно, через регіональні програми робити інвестиції фактично і закуповувати медичні послуги у ваших медичних підприємствах. Наступний слайд, будь ласка. Давайте поговоримо, як лікарня може заробити більше. Ну, по-перше, варто розвивати в першу чергу сильні сторони, тому що розвивати все одночасно неможливо, це не вистачить ні часу, ні ресурсів, ні людського капіталу. Використовувати сучасні стандарти. Мова йде про те, що фінансувати з виду медичний слідок, і не буде маса значення, скільки часу пацієнт прибув на ліжку. Сім днів, якщо він був прокопично, або два дні, якщо він був прокопично, тариф буде єдиний, і від того, наскільки ефективно надавати буде послуги лікарні, а тим більше коштів фактично лише лікарні на її розвиток. Про платні послуги ми з вами поговорили. Тут є дійсно велика проблема. Дійсно, історично так склалося, що комунальні заклади не є дуже сервіс орієнтованими клієнт-орієнтованими, але сьогодні це є важливим, тому що сервіс і доступність стають важливим інструментом конкуренції між закладами охорони здоров'я та між закладами охорони здоров'я і приватними організаціями. Господарські частини лікарень, на жаль, дуже часто є неефективними, в першому чергу треба звернути увагу на харчоблоки, транспортні, деякі пральні. Я в лікарні використовую вільні приміщення, яким чином вона опалюється, тому що тим часом на це визначається велика кількість коштів, це не є медичною послугою, а потім якимось лікарням може не стати тарифу. Тому відразу плавно переходимо на аутсорс. Дуже часто, якщо провести прорахунки, вийде так, що лікарні буде вигідніше певні кошти, які вона надає, певні види робіт, віддати сторонні компанії, які можуть ці кошти витрачати більш ефективно. Наприклад, ви вже ряд лікарень прорахували це, і своє прання відзвели професійним комбінатом, вони кажуть, що якість прання саме більше, а кошти системи витрачаємо менше.
погано рішення, можна знову такі стануть правильні. Кадрова політика принципово буде змінена логіка кадрової політики, тому що лікарня має розуміти, для чого їй потрібно кожен фахівець, кожен медична сестра, кожен технічний працівник, яку користь він дає лікарні, і наскільки його робота буде потрібна, і якось заходу в цілому. І наступне питання, варто чітко розуміти, що принципово змінюється можливість такого документу колективний договір. І того, як він буде виписати, буде напряму залежати, як лікарні зможе мотивувати, стимулювати своїх працівників і конкурувати заробітників на ринку медичних працівників, тому що почнеться певна охота полювання за якісними працівниками, на яких працює пацієнти, звідти за які виходять кошти. Це то питання, так. Але якщо ми говоримо із власниками, варто розуміти, що так, це не так, що певні заходи отримують менше коштів і власникам доведеться приймати рішення, а що з цим робити і як це вести. І важливо розуміти, що якщо у вас сталося, що якась лікарня отримує менше кількість коштів, а друга лікарня отримує більше кількість коштів, може дати психологічним рішенням буде допомагати і лікарні, яка отримала менше. Але на мою думку, що і та лікарня, яка отримує більше цих коштів, потребує власне допомоги. Просто треба розуміти, що ті кошти додаткові, які ви дасте хороші лікарні, вони будуть більш спрямовані на отримання більш якісної медичної допомоги, а ті кошти, які ви будете здавати менш успішним лікарням, фактично будете закривати соціальні дірки. Які ж є у вас опції, що вам робити заходами, які можуть бути певною мірою неуспішними? І перше, і найголовніше, це об'єднання таких заходів між собою. Там часто може бути, що у вас на території може бути декілька медичних установок, які є успішними. І дуже часто їх успішність може бути пов'язана з тим, що їх пункти дублюються. І в таких випадках їх об'єднання виглядає достатньо раціональним. Але не обов'язково вони мають ідентифікувати дублюючі функції, і іноді навіть різні заходи з різними напрямками після об'єднання стають більш успішними за рахунок того, що вони можуть підтримати свої господарські частини, адміністративні частини. Наступне рішення це може бути переприкидація повна або часткова. Дуже часто вам доведеться працювати з частковими переприкидаціями, коли переприкидують певне відділення. Наприклад, дуже часто такі системи приймаються щодо фізіотерапевтичних відділень, їх варто переробляти на реабілітаційні або взагалі сприймувати загальні медичні відділення. Наступне це є сплати послугів, це насправді дуже непогане рішення. Дуже часто, наприклад, якщо ми говоримо про стоматологію, ми за рахунок сплатних послуг можемо стати набагато більше, ніж це було раніше, коли вони фінансували безумовної субвенції. Ну і останні. О, є можливість працювати на кожен підтримувати такі медичні підприємства. А ми тут питаємо, будь ласка. Це був останній слайд. Дякую за увагу. Я спробую дистанційно відповісти на ваші питання. Ну, Матвію, поки що до вас запитань немає. Запитання є до Андрія, але, можливо, після презентації з'являться, то я тоді їх озвучу. Дякую вам ще раз. Чуєте, Матвію, я хотіла, знаєте, що вас попросити? Можливо, ви... Колеги дуже часто запитують і звертаються от, з проблемними питаннями, і один із пакетів проблемних питань, мова йшла саме про платні послуги. Можливо, ви б озвучили, от, можливо, ви знаєте, чи планується їх перегляд, розширення, і ну, от більш детальніше про це можете розказати? Дякую. Так, да, добре, дякую. Давайте я так якраз розкажу, у мене ще є 10 хвилин. Uh-huh. Та
Так, ми, експерти разом з Національною службою здоров'я, підготували перегляд постанови 1137, яка регулює платні послуги. Всі ці зміни були передані Міністерству охорони здоров'я, але ну, на сьогоднішній момент так виходить, що платні послуги, їх перегляд не наразі, точки зору ситуації, яка відбувається. Але я хочу зазначити, що навіть та постанова, яка є, дає велику можливість надавати ці платні послуги. Наприклад, так як я казав, щодо пацієнтів, які звертаються за плановою допомогою на амбулаторно-поліклінічний рівень або на стаціонарне лікування без направлення, вони вже в рамках чинного законодавства можуть бути платними пацієнтами. Так само, наприклад, пластичні послуги, косметичні послуги, пропогляди, вони вже можуть бути платними послугами. Також дуже часто до нас звертаються за питанням, хто все ж таки має затверджувати тарифи, і що нібито тим закладам, тим підприємствам область має стежити обласна рада. На сьогоднішній момент є рішення Конституційного суду, які говорять, що це не розповсюджується на підприємства в охороні здоров'я, і вже це значить, що всі, я перепрошую, що всі тарифи можуть стежувати власник. Якщо власник не хоче брати на себе відповідальність щодо затвердження тарифів своїм підприємством, такі ситуації часто відбуваються, він може дати право самостійно підприємству затверджувати свої тарифи. Для цього потрібно відповідні зміни внести в статут підприємства, дати йому таке право. Це є законно, і тоді підприємство зможе самостійно затверджувати собі тарифи на власні послуги. Наступне питання щодо платних послуг, нас дуже часто запитують, чи вони можуть відрізнятися від тих тарифів, які пропонує Національна служба охорони здоров'я. Так, звичайно, кожне підприємство під себе розраховує тарифи, мають використати, напевно, методика щодо розрахунку, ну і відповідно мають бути ці розрахунки представлені тій інституції, яка затверджує тарифи, в нашому випадку це власник. Тобто не можна просто там намалювати якісь тарифи і сказати, що їх врахували. Треба надавати розрахунки. Єдине, що я вам хотів порадити, враховуючи, що тільки вчаться працювати на тимі платних послуг, не потрібно намагатися прорахувати кожну послугу, кожну процедуру, набагато краще робити комплексні рішення, ну, наприклад, оперативні включання легкого, середнього та важкого ступеню складності, тому що прописати кожне оперативне включання і всі варіації, які існують, це справді дуже важко, і, на мою думку, на першому етапі, можливо, і не потрібно. Але, з іншого боку, якщо підприємство хоче так зробити, воно має право це зробити, це його рішення. У мене все. Матвію, ще хотіла, знаєте, що уточнити. Заклади охорони здоров'я, от з переліку своїх проблемних питань, питалися, і я хотіла, щоб ви якби на цьому наголосили. Питають таке, перелік платних послуг не включає, звісно, що послуги, які увійшли в пакети медичних гарантій. Чи можуть вони ці послуги, які входять в пакет, розробити на них тарифи і затвердити? Звичайно, вони можуть це зробити, якщо пацієнт не виконав процедуру, знову ж таки. Наприклад, пацієнт може звернутися на планову операцію відразу заклад без направлення лікарів. Тоді він також стає власним пацієнтом. І така сама процедура може бути запропонована Національною службою здоров'я, як послуга і пацієнт. Тому так, вони можуть бути повністю однакові. Єдине, що просто процедура і надання будуть трохи різні. Зрозуміло. Як на вашу думку, чи не буде зловживань з цього приводу? Ну, дивіться, звичайно, що хтось може спробувати зловживати, але про це говорить і пацієнта не можна буде обмежити, щоб він не взяв направлення. Тобто, якщо пацієнт проходить направлення, заклад не зможе сказати, що у вас цього направлення немає, і ви там пацієнт. Тобто такого бути не може. Я не заявляю цю ситуацію. Знову ж таки, якщо ми говоримо про стаціонарну допомогу і пацієнт, то з боку пацієнта, там дійсно перший час пацієнти можуть довжувати цим правом і говорити, що в них є невідкладний стан, вони безправлені, вони будуть вимагати
ситуації. Ну, тут, звичайно, певні проблеми можуть виникати, але я не думаю, що це буде дуже велика кількість таких пацієнтів. Ними буде трошки важко працювати, але дійсно іноді важко визначити, цей пацієнт потребує невідкладної стереоти чи ні. Тут треба буде працювати по системі приймання квітів, щоб вони мали змогу і певну кваліфікацію визначити цих пацієнтів. Добре, дякую, Матвію. Ну, я думаю, що ви будете нас слухати. Якщо в нас ще виникнуть запитання, ми з вами зв'яжемось. Дякую вам. І не хворійте. Так, дякую дуже. Всім бажаю бути здоровим, до побачення. Це найкращого. Андрію, ви хотіли додати з цього? Я хотів одну реплику стосовно зловживань. Справа в тому, що з 1 квітня запроваджується медзаписи в електронному вигляді. Вже вийшли відповідні накази МОЗ, які регламентують порядок направлень пацієнтів і таке інше. І Національна служба здоров'я України буде моніторити ці випадки. І коли ми будемо бачити таку поведінку надавачів послуг, лікарів, які спрямовують пацієнта, не маючи для того підстав, або іде зловживання направленнями, то відповідно, згідно договору, ми будемо мати можливість вплинути на таку поведінку. Тому ми хочемо попередити про це заклади власників, що ми будемо бачити це і будемо відповідним чином реагувати. Дякую. Добре, дякую, Андрію. І я хочу озвучити ті запитання, які в чаті колеги озвучили, написали. Я думаю, що ви на них уже багато разів відповідали, але в принципі, якщо вони виникають, то значно не треба відповідати знову. Значить, питаються, коли НСЗО публікує оголошення про укладення договорів, значить, направили заявку, значить, отримали ліцензію 28 лютого і направили зразу заявку. Тобто питаються, коли зможуть отримати оголошення про укладення договору. Я ще раз хочу сказати, якщо заклад отримує від нас відмову на свою пропозицію, тобто пропозиція була відхилена, сьогодні до кінця цієї доби, до 23 години 59 хвилин, у закладу є можливість направити повторну пропозицію. Якщо пропозиція закладу була прийнята і заклад отримав про це повідомлення та або на дашборді НСЗУ він знаходиться за цією пропозицією в статусі «Очікує на проєкт договору», закладу це робити за цією пропозицією не потрібно. Хочу сказати, що на кожен пакет послуг, на який заклад хоче мати договір, він повинен направити окрему пропозицію. Тобто, якщо заклад отримав відмову, він подав дві пропозиції. На одну пропозицію він отримав підтвердження, або він бачить статус пропозиції, що вона очікує на проєкт договору, а на другу пропозицію він отримав відмову, то він повинен подати пропозицію на відмовлену, і в нього є шанс сьогодні до кінця доби це зробити. Значить, колеги, ви почули, що якщо вам було відмовлено, ви можете сьогодні ще подати до кінця дня, до 23 години 59 хвилин. Я хочу наголосити, що якщо заклади не використають свій шанс, то, на жаль, далі отримувати гроші від НСЗУ вони не зможуть. Тому вони сьогодні повинні подати пропозиції. Наші міжрегіональні департаменти, заклади знають представників, вони за ці три дні, тому що розгляд пропозицій буде здійснюватися сьогодні, завтра і післязавтра, 17, 18 і 19 березня, наші міжрегіональні департаменти допоможуть їм оформити все належним чином, так що пропозиція, якщо вона відповідає вимогам, була прийняти НСЗУ і підтверджено. Значить, Андрію, ті, які сьогодні до кінця дня подадуть, протягом трьох днів будуть розглянути пропозиції, відповідно, на них буде відповідь. Так, це так, або так. Буде згода. Або що... очікує на проєкт договору, і буде проєкт договору надісланий закладом, де вони побачать в додатках відповідну пропозицію. Або вона буде відхилена, а причини відхилення ми завжди повідомляємо. От відразу якби наступне запитання,
чи будуть ще оголошення для тих, кому було відмовлено, або хто не встиг закупити медичне обладнання, чи не встиг отримати ліцензію на медичну практику чи наркотики? Тобто от з квітня місяця, яким чином? Я хочу сказати стосовно ліцензії. Це дуже болюче питання, тому що на сьогоднішній день у нас є 23 заклади охорони здоров'я. Думаю, що власники закладів знають про це і знають наші міжрегіональні департаменти. Ми неодноразово направляли листи на заклади, на відповідні ради обласної державної адміністрації і до МОЗ України стосовно цих закладів. Вони повинні подати пропозиції. Так? Ми ці пропозиції розглянемо, але ми їх не підтвердимо. Але вони повинні це зробити для того, щоб ми розуміли, що ці заклади задекларували своє бажання мати договір. Сьогодні ми направили лист на МОЗ з переліком цих закладів з проханням пришвидшити засідання ліцензійної комісії для того, щоб ці заклади отримали ліцензію. Прохання дуже велике до закладів і до власників закладів перевірити, чи дійсно заклад подав заяву до ліцензійної комісії МОЗ на отримання ліцензії. Тому що якщо заклад це не зробив, відповідно, ліцензійна комісія не побачить цієї заяви, не побачить цього закладу і не зможе видати ліцензію. Без наявності ліцензії укладення договору з Національною службою здоров'я України є не відбудеться. Але у нас є ще час цей тиждень і наступний тиждень, тому я пропоную і закладам поквапитись в першу чергу, а власникам закладів проконтролювати, що вони це зробили. Ми зі свого боку допоможемо, ми інформуємо МОЗ про цю проблему, і ми є позитивний відгук, і я думаю, що це питання буде вирішено. І другу частину запитання, що я вас питала, щодо от, наступних чи можливостей Щодо наступних оголошень, на жаль, це оголошення, цю кампанію, от зараз до 1 квітня, воно є останнім. Чому? Тому що нам потрібно зібрати пропозиції від всіх закладів охорони здоров'я і розрахувати загальну суму коштів на всі заклади суми договорів. Тобто потрібно зібрати всі пропозиції обробити і кожному закладу виділити, визначити ціну договору, яка буде в проєкті договору, який ми направимо після того, як його формуємо. Після того, як ми підпишемо договори з закладами, ми не виключаємо, що протягом року будуть зроблені повторні оголошення, але ми розуміємо, що спалах коронавірусу може накладати свої корективи на наші плани. Якщо ми будемо бачити, що більше грошей треба буде на ліквідацію наслідків цього захворювання, то тоді будуть інші механізми. Тому обіцяти, що напевне ми будемо так робити, ми не можемо. У нас є такі плани, ми це розуміємо, що треба вже зробити. Але зараз наша політика в цьому плані коригується. Тому ще раз наголошую, є сьогоднішня доба, до кінця доби прошу всі заклади, яким було відмовлено, а вони відповідають вимогам, які допустилися критичних помилок при поданні пропозиції, теж була відмова, які мають на сьогоднішній день і відповідають вимогам, але вони не подавали пропозицію. Або які не отримали ліцензію Або які не отримали ліцензію, прошу до кінця доби сьогодні обов'язково подати пропозицію. Ну і, до речі, якраз виникло це запитання, що ви на нього зараз відповіли. Тобто, в принципі, колеги, ви почули, що сьогодні до кінця дня ви подаєте, якщо ваш заклад або йому було відмовлено, або ви до цього часу придбали обладнання, вже маєте можливість подавати. Якщо у вас ще нема ліцензії, ви її не отримали, але в процесі розгляду документів в міністерстві, ви все рівно подавайте. Вам буде відмовлено, а не потім додатково буде розглядатися. Про це будуть, я так розумію, окремі оголошення, правильно? Ну, будуть не окремі оголошення, але ми з цими закладами будемо працювати індивідуально в рамках закону. Я зрозуміла. Так, наступне запитання, воно теж дуже часто виникає і зараз його теж задали. Я в будь-якому випадку вам його задам. Щодо відшкодування профілактичних медичних оглядів працівників бюджетної сфери, дітей і щодо роботи військкоматів. Колеги знову це задавали
запитання, тож, будь ласка. Це традиційні запитання. На сьогодні ми розуміємо відповідь на перше запитання працівників бюджетної сфери. Це все ж таки повинно здійснювати за рахунок власників, роботодавців і власників. Тому програма медичних гарантій не передбачає видатки на ці цілі. І це та частина місцевих бюджетів, яка повинна, з нашої точки зору, бути скерована на забезпечення цих функцій. Що стосується військкоматів, відповідь, в принципі, така сама, але зараз, враховуючи те, що зміна керівництва МОЗ була, і ми знову актуалізували це питання, направили до МОЗ відповідного листа, щоб ці питання були врегульовані, тому що ми розуміємо, що виникають у органів місцевого самоврядування питання з цього приводу. Ми бачимо, що це питання повинно бути врегульовано чітко нормативним актом, але на жаль, за гроші програми медичних гарантій воно не може бути вирішено. Те, що стосується профілактичних оглядів дітей, якщо це 149 наказ, то це робить сімейний лікар або лікар-педіатр в межах цього наказу. Те, що стосується оглядів в школах і таке інше, це теж обов'язково за наказами МОЗ. Ну, тут ми можемо сказати, що сімейний лікар повинен оглянути пацієнта або педіатр в цьому віці. Якщо є виявлення відповідних відхилень або захворювань, то за направленням скерувати на вторинну медичну допомогу до відповідного лікаря-спеціаліста, який безоплатно проведе огляд цього пацієнта і відповідним чином зафіксує результати огляду у медичній документації і далі дасть рекомендації. Наша порада наразі з цього питання така. І ще, Андрію, колеги запитують, яка все ж таки реальна вартість стоматологічної послуги, мова йде, коли порахували, там, наче 9 гривень за випадок. Прокоментуйте, будь ласка, оце. І в цьому ж контексті мова йде, дуже багато теж запитують щодо про якого випадку в амбулаторно-поліклінічних умовах. Там, ну, пораховано, виходить 49 гривень. Будь ласка, оце відкоментуйте, тому що це дуже часто. Це розрахункові цифри. Зрозуміло, що кожен вид медичної допомоги, він сплачується Національною службою здоров'я України за певним тарифом. Тарифи на пріоритетні послуги враховують фактично собівартість цієї послуги і отримуючи за надання таких послуг гроші, заклад може забезпечити розвиток цього напрямку послуг. Те, що стосується амбулаторної допомоги і стоматологічної допомоги, як складової амбулаторної допомоги, окремої складової, ми розуміємо, що ці послуги на сьогоднішній день не є пріоритетними, тому вони мають такий розрахунковий тариф, який вони мають, але заклади охорони здоров'я цього профілю, вони повинні думати в першу чергу про розвиток платних медичних послуг в рамках закону, наскільки це сьогодні можливо, тому що наявність, обов'язкова наявність направлення від сімейного лікаря або лікуючого лікаря є підставою для надання безоплатної медичної послуги на амбулаторному етапі, на вторинній медичній допомозі, на вторинному рівні допомоги за рахунок програми медичних гарантій. Ті пацієнти, які не будуть мати направлення, а будуть мати бажання отримати ту чи іншу консультацію лікаря, вони повинні мати можливість отримати цю послугу в цьому закладі, і ця можливість може бути реалізована за гроші пацієнта. І ми закликаємо заклади охорони здоров'я і власників подумати про те, як розробити і розробити тарифи для того, щоб пацієнт міг цю можливість реалізувати в цьому закладі. Це перший вихід, який ми бачимо. І друге, коли ми обробляли пропозиції від закладів охорони здоров'я, ми чітко зрозуміли, що, на жаль, статистичні дані, які нам надають заклади, вони не завжди є достовірними. Ми розуміємо ресурс закладу, ми бачимо, скільки в закладі працює лікарів, це даними електронної системи охорони здоров'я, розуміємо, скільки
ці лікарі можуть фізично прийняти пацієнтів, і бачимо цифри, які надає заклад, ці дані вони не співпадають. Тому ми розуміємо, що той тариф 49 гривень, він є дуже часто справедливим і відображує реальну діяльність закладів охорони здоров'я. Давайте попрацюємо, подивимося, як це буде працювати. У нас завжди є можливість внести певні зміни за нашою ініціативою, за ініціативою МОЗ в чинні нормативно-правові акти. Але треба сказати, що все ж таки ми говоримо про пріоритетні послуги. Пріоритетні послуги, вони сплачуються за пріоритетним. Скажіть, будь ласка, ну от ті 49 гривень, якщо пацієнт прийшов на прийом, да, і йому потрібно зробити там аналіз крові, або можливо УЗД, або можливо кардіографію, тобто це плюсується до 49 гривень і направляється в НСЗУ, і це буде оплачено, чи ні? Ні. В оголошенні на цей пакет послуг є специфікація, яка чітко визначає, який обсяг послуг надає заклад. Заклад повинен надати необхідні пацієнту лабораторні інструментальні послуги. В межах тарифу ми рахуємо тут одну консультацію. Але треба зазначити, що здається, що ці гроші невеликі і недостатні для закладів охорони здоров'я. Коли ми отримали від закладів пропозиції і прорахували їх бюджети за принципом глобального бюджету, тобто за історичними даними, це кількість послуг, які вони історично надавали, помножене на тариф, то ми побачили, що є досить успішні заклади, які при таких невисоких тарифах, умовно невисоких, ми розуміємо, що цей тариф є справедливим в наших умовах, тому що у нас обмежена кількість коштів, відчувають себе краще, ніж вони працювали раніше. Тобто, насправді, в Україні є моделі успішної роботи закладів амбулаторної ланки. І я думаю, що ми цими моделями будемо ділитись з закладами, з іншими закладами охорони здоров'я, з власниками, для того, щоб заклади перебудовували свою діяльність і були такими ж успішними, як ці заклади. І, Андрій, я перепрошую, але якби ще, от, щодо 9 гривень по тарифу, в принципі, ну, що можна зробити за 9 гривень? Ну, за 9 гривень, якщо ми говоримо про профілактичні огляди, то вони не покриваються програмою медичних гарантій або планове стоматологічне лікування. Ми всі розуміємо, що стоматологічні послуги для громадян України в переважній більшості випадків є платні. І таким чином програма медичних гарантій просто, так би мовити, зафіксовує цей стан. Мова йде про ургентні випадки, тобто це про готовність закладу надавати ургентну стоматологічну допомогу. Розуміємо, що цей тариф не покриває всіх видатків, які несе заклад охорони здоров'я. Але з іншого боку, ми також розуміємо, що стоматологічні заклади охорони здоров'я переважно працюють на принципах госпрорахунку і платних послуг. Тому, ну, вибачте, такий тариф, який він є. Це тариф за готовність закладу надати екстрену медичну стоматологічну допомогу. Якщо це, і знаєте, це ще тариф, що вас хотіла попросити, можливо, от зараз ви можете озвучити якісь перші висновки щодо пілоту в Полтавській області, коли, звичайно, ми можемо озвучити, тому що нема поки що даних. Ми можемо озвучити ці результати, вони попередні, тому що це теж традиційне питання, всі очікують якогось чуда за 9 місяців, але ми повинні розуміти, що за 9 місяців жодна система охорони здоров'я України, будь-якої країни, яка трансформується, вона не може дати достовірних результатів. Ми можемо оцінювати тенденції. Які ми бачимо тенденції в Полтаві? Ми бачимо, що скорочується ліжка день, тобто лікарні працюють більш ефективно, і скорочення ліжка дня відбулося в межах більше ніж 10% від того, що було. Це вже економія мільйонів гривень. До зниження, так. Заклади почали брати більш складні випадки, тобто в структурі випадків, які
які потрапляють у стаціонар, ми побачили більшу складність, і це теж об'єктивно, і це так і повинно бути, тобто стаціонар працює більш ефективно. Ми можемо казати, що ті заклади, які надають більше послуг, більш інтенсивно працюють і більш складні послуги, вони отримали приріст свого бюджету до 50%, тобто ці всі цифри, які зрозумілі і про які ми можемо вже говорити. З іншого боку, мета пілоту була відпрацювати технічні механізми впровадження реформи, відпрацювати електронні медичні записи, відпрацювати реєстрацію цих випадків в електронній системі охорони здоров'я. Таким чином, ми на етапі реалізації другого етапу реформи з 1 квітня врахували ті дані, які ми отримали під час пілоту в Полтаві. Тому казати, що пілот успішний, не успішний, не було поставлено за мету показати успіх цього пілоту. За 9 місяців роботи полтавських закладів це, в принципі, неможливо. Зрозуміло, що модель реформування, яка запропонована в Україні, вона є прогресивною, вона ґрунтується на досвіді реформування країн Східної Європи і інших країн в світі, тобто це найкращі практики. В нашому випадку у Полтавському регіоні ми повинні були в першу чергу побачити ті вузькі місця саме імплементації цієї моделі. І це ми зробили, це ми врахували під час підготовки до 1 квітня цього року. Андрію, ну я так розумію, от колега запитує, якщо сімейний лікар направляє на ОЗД або рентгенограму хребта або суглобів, хто оплачує? Ну, судячи з того, якщо проводить... Якщо є направлення сімейного лікаря, оплачує заклад вторинки, який отримує це направлення і має відповідний договір на цей пакет послуг. І ще одне запитання, тут дуже цікаве. От, наприклад, пацієнт в закладі охорони здоров'я знаходиться на стаціонарному лікуванні, і з того переліку лікарських засобів, які входять в національний перелік, його не влаштовує, він хоче інший лікарський засоб. Яким чином діяти? Це дуже цікаве питання. Це питання... філософії і практики охорони здоров'я в Україні, я би так сказав, тому що за кордоном в розвинених країнах пацієнт не може вимагати того чи іншого лікарського засобу, тобто це рішення лікаря, який несе відповідальність за стан здоров'я і лікування пацієнта. Практика надання медичної допомоги в Україні, вона інша. По-перше, пацієнти велику частку лікарських засобів купують, перебуваючи в закладі охорони здоров'я за свої гроші. Друге, от один з результатів полтавського пілоту – це те, що ми побачили, що близько 50% призначень лікарів у стаціонарах – це призначення ліків з недоведеною ефективністю. Тобто, крім того, що пацієнт хоче лікуватись ліками з недоведеною ефективністю, лікарі ще і призначають ті ліки, і пацієнт дуже часто купує ці ліки за свої кошти. Більше того, іноді заклади охорони здоров'я закуповують ці ліки і вводять або дають їх пацієнтам. Тому тут повинна відбутися зміна підходу. Якщо у нас є національний перелік, це лікарські засоби, які є необхідними і які спрямовані на те, щоб лікувати найбільш поширені захворювання, то логічно було б передбачити, що їх у більшості випадків достатньо для того, щоб лікувати пацієнта. Якщо є потреба в іншому лікарському засобі, програма медичних гарантій не сплачує видатки на такі засоби, то тут вже напевне рішення буде лікаря, пацієнта, яким чином вони будуть забезпечувати. На нашу думку, все ж таки потрібно змінювати лікарську практику і бажання пацієнта отримати ті чи інші ліки. Це не завжди є виправданням. Дякую. І думаю, що ми будемо завершити, але я озвучу останній коментар. В бюджетному кодексі передбачено
делеговані власні повноваження, і Конституція відповідно передбачає оплату делегованих державою органами державної влади повноважень. І з цього приводу запитання. Мова йде про комунальні послуги. Минулого року комунальні послуги давала держава дотацію. Звісно, що з 1 квітня дотації не буде, і хто буде оплачувати комунальні послуги? Ну, ми розуміємо, що оплата комунальних послуг – це право, право власників, право місцевих органів влади. Ми розуміємо, що є різна, так би мовити, модель підтримки закладів охорони здоров'я. Це показує приклад первинки, коли деякі власники повністю відмовилися від підтримки закладів первинки. Якщо ви маєте договір з НСЗУ, це означає, що НСЗУ повністю повинно покривати видатки на утримання закладів. Насправді, ми розуміємо, що це не так, що роль влади є завжди, і відповідно у бюджетному кодексі визначено, яким чином в цьому році і в законі про державний бюджет власники можуть підтримувати заклади. Без підтримки власників, без підтримки відповідних рад, успішна реформа охорони здоров'я неможлива, тому що ці заклади охорони здоров'я, вони перебувають на цій території, вони забезпечують медичну допомогу мешканцям, які живуть на цій території, ну це виборці, врешті-решт таки голосують за вибір депутатів відповідних рад. І ми розуміємо, що це не тільки право, але й обов'язок місцевої влади підтримувати заклади охорони здоров'я, тому що це є життєво важливі послуги, і це їх обов'язок також. Надто в цих умовах, які ми маємо сьогодні. Хочу ще раз наголосити, що маючи підйом захворюваності на коронавірус, Національна служба здоров'я України шукає пом'якшуючі механізми або механізми оптимізації надання медичної допомоги в межах програми медичних гарантій. Але я хочу закликати всіх власників, всі ради для того, щоб вони активно долучилися і допомагали нам в цьому процесі, для того, щоб життя наших громадян було максимально збережено, а медична допомога їм надавалася ефективно. Я перепрошую, Андрію, одно колеги не зрозуміли. Пакет послуги на амбулаторну допомогу 49 гривень. Рентген, дослідження, УЗД, кардіографія. Це може надаватися платні послуги? Я хочу пояснити коротко, яким чином формувався тариф, щоб було зрозуміло, звідки 49 гривень. Ми мали історичні дані видатків на цей вид допомоги. Тобто загальний бюджет всіх закладів охорони здоров'я, які надавали вторинну амбулаторну медичну допомогу. Ми мали кількість послуг, це консультації, дослідження, маніпуляції, які надали заклади. Маючи цей пул коштів, розділили на кількість послуг з відповідними коефіцієнтами. У постанові Кабінету міністрів 65, ви бачите, що є коефіцієнт 9 до амбулаторних маніпуляцій. Так? Тобто враховано було те, що видатки на амбулаторні маніпуляції, амбулаторні операції, вони будуть більше, ніж на консультацію, це було враховано. І таким чином, маючи загальну кількість коштів, бюджет цих закладів і кількість послуг, які вони надали, розрахувався тариф. Тобто це, по суті, історичні дані. Це так заклади охорони здоров'я працювали насправді в Україні. Так? Тобто 49,5 гривень на одного пацієнта – це фактичні видатки. Був застосований коефіцієнт інфляції, таким чином ми вийшли на цю цифру. Тобто це цифра не така, що ми хочемо когось образити або зменшити важливість або не врахувати, що це реальна цифра, яка розрахована реально на історичних даних. Чому така цифра? На нашу думку, ми це не можемо зараз підтвердити, але маючи електронні медичні записи, я думаю, що ми зможемо порівняти, але у нас є гіпотеза, що статистика у нас така, яка вона є. Заклади охорони здоров'я завжди прагнули мати більше послуг, ніж їх є насправді. Тому тут можуть бути деякі викривлення. Так це чи ні, ми побачимо в кінці року, коли ми будемо мати електронну статистику, електронні дані.
Тобто, в принципі, поліклініки, да, вони самі вже вирішують, відповідно, чи входить в них звичайно обстеження в цю вартість, чи вони якимось чином вирішують. Якщо пацієнт потребує обстеження лабораторно-інструментального, і він має направлення сімейного лікаря або лікуючого лікаря, то це обстеження пацієнт повинен отримати. Якщо у пацієнта немає направлення, то це можливість для закладу запропонувати пацієнту отримати цю послугу за оплату. Ну, це зрозуміло. І таких пацієнтів буде дуже багато. Я думаю, що коли це почули, відповідно, як зроблять висновки. Я, Андрій, я вам дякую, тому що ви стільки потратили енергії, стільки часу. Дуже приємно завжди це робити. Але все рівно, я думаю, що, знаєте, потрібно зустрічатися і відповідати на запитання, і навіть на ті, які виникають одні й ті самі, значить, або щось люди не зрозуміли, або, можливо, не повністю надана відповідь. Тому тут уже сама, ну, така на сьогодні ваша доля. Я хочу всім сказати, що презентації будуть у нас підвантажені на сайті, буде відео підвантажене на сайті. Хочу вибачитися за ті технічні незручності, які виникли під час трансляції, але таке можливо. Хочу подякувати ще раз колегам з Національної служби здоров'я, які завжди відгукуються і до нас приходять. Чудово. І у кого? У вас, Тетяна? Андрій, будь ласка. Шановні колеги, я хочу наголосити на деяких важливих моментах. У нас залишилося до кінця кампанії з укладення договорів трохи більше 10 днів. Я закликаю вас проконтролювати, щоб заклади охорони здоров'я, ваші заклади, оперативно пройшли цей процес. Перше, щоб вони сьогодні скористалися можливістю подати пропозиції, якщо вони чомусь отримали відмову або не встигли. І друге, коли Національна служба здоров'я України направить проєкт договору, щоб договір був підписаний оперативно. Тому що в нас залишилося мало часу, і ми хочемо бути впевненими, що з 1 квітня всі заклади будуть мати договір і отримувати гроші за новий механізм. Дякую. Я це, що ви сказали, я ще напишу, у мене є група АМУ з питань охорони здоров'я, це керівники виконавчих органів охорони здоров'я, наших членів громад, тому я це ще раз озвучу, нагадаю, тому що, знаєте, одне діло почули, а інше діло ще написали, то думаю, що всі, хто зможуть, всі подадуть. І, шановні колеги, тобто я сказала, що всі презентації будуть доступні на сайті, запис буде на сайті, в Фейсбуці, будь ласка, передивляйтеся. Якщо, то пишіть до нас в Асоціацію міст, я обов'язково передам колегам запитання, бо ми постійно на зв'язку. Хочу побажати вам всім терпіння, тому що, знаєте, це, я не знаю, в такій ситуації, як зараз з коронавірусом, буде дуже складно працювати, але хіба хочеш, мусиш. Ситуація така є, тому бережіть себе, бережіть ваших лікарів, ваші сім'ї, батьків, тому що вони на сьогодні є в такій групі ризику, яка особливо потребує уваги, допомоги. Захищайте себе і в будь-якому випадку будьте здорові, вам наснаги і всього найкращого. Всім дякую. Дякую. Сергій, все, виключайте. Дякую. Ну що, колеги, йдемо пити каву, їсти пиріжки, якщо ви хочете перекусити.